Вони уважно спостерігають за роботою майстрів-кондитерів і практично відразу беруться самостійно виліплювати з тіста смачні прикраси на торти. Сьогодні в центр зайнятості на майстер-клас завітали незвичайні слухачі. Свої перші навики роботи тут освоюють діти з особливими потребами. Ми зібрали їх, аби презентувати їм ті види трудової діяльності, які можуть бути доступні людям з особливими потребами. От сьогодні ви бачили два майстер-класи – канзаші виготовлення квіточок і виготовлення прикрас для кондитерських виробів з мастики. Це те, що ці діти, ця молодь може робити. В майбутньому учень реабілітаційного центру «Особлива дитина» Андрій Шпортюк хоче стати міліціонером. Щоправда, зізнається хлопець, після сьогоднішнього майстер-класу він вже почав вагатися. Адже робота кондитера безпечніша і, що не менш важливо, смачна. Я планую все це з'їсти. Як ви бачите, листочок пофарбований в барвник. Харчовий, який можна їсти. Кондитерська робота – це і що, чоловіча теж. Я хочу сказати, що хороша, нормальна робота нікому не заважає. Охоче взялися діти виготовляти і квіти з тканини. Вчителі навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» кажуть, такі заходи допоможуть їхнім вихованцям не лише знайти місце в суспільстві, а й відкрити в собі нові таланти. Ви бачите самі прекрасно, як діти з яким ентузіазмом, як вони працюють гарно і як їм це подобається. Це варто проводити хоча б раз на півроку, щоб діти зрозуміли, що їм потрібно в цьому житті. І взагалі, можливо, вони і побачать, так як мої учні це зробили, можливо, вони в цьому щось побачать і для себе. Відтак, аби допомогти вихованцям навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» та спілки інвалідів з дитинства «Передзвін» соціалізуватися, у міському центрі зайнятості працює центр для інвалідів. Подібні майстер-класи тут намагаються проводити регулярно. Відтак, завдяки роботі фахівців, з початку року в Рівному вдалося працевлаштувати майже 70 осіб з особливими потребами. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».